Олексій Савченко вручив ордери на отримання землі військовослужбовцям 36-ї бригади морської піхоти. Докладніше дивіться далі. Символічно, що саме сьогодні голова Миколаївської облдержадміністрації зустрівся з бійцями 36-ї бригади морської піхоти. Адже колись морські піхотинці під командуванням лейтенанта Костянтина Ольшанського почали операцію по визволенню Миколаєва від нацистських окупантів. Дуже важко завжди казати про якісь класні речі і відповідальні. Саме тому, що будь-яка подія сьогодні, святкова подія, яка сьогодні відбувається, вона, на жаль, відбувається сьогодні через те, що ми маємо втрати на нашому сході. Тому, на думку пана Олексія, так важливо підтримувати наших військових всіма способами. Такими маленькими кроками ми доводимо те, що сьогодні ми відповідаємо за наших військових, не тільки коли вони виконують своє бойове завдання, а ще й в тих умовах, в яких вони живуть. Це корисно для будь-якої родини. Наразі 74 морських піхотинці отримали ордери на землю. Подібна подяка від держави високо оцінюється кожним з військовослужбовців. Адже це чи не перша державна допомога за час дислокації бригади у Миколаєві. Вона обов'язково там змінює настрій, дає можливість більш якісно виконувати бойові завдання, тому що військовослужбовці, виконуючи бойові завдання, розуміє, що його сім'я буде забезпечена вже ділянкою для садівництва, вже можна там десь якось вийти з крутного становища там в майбутньому, можливо. Кільком військовослужбовцям Олексій Савченко вручив подяки за віддані справі захисту вітчизни. Зокрема, Максиму Пилипенку, чоловік з 2009 року, присвятив своє життя військовій службі. Сам родом зі Слов'янську. Через подію у рідному місті переїхав до Миколаєва, де разом з дружиною винаймають житло та чекають на появу синочка. Земельну ділянку Максим поки не отримав, але не засмучується і радіє, що переїхав саме до нашого міста. Чесно, дуже приємно, бо коли приїжджаєш додому, то як сказати, мешканці мої області як-то дивляться на нас з негативної точки зору. У Маріуполі теж ми приїжджаємо, таке негативне ставлення, а приїжджаєш до Миколаєва, подяка, навіть діти, о, солдат, якось воно вже на душі радісно. Як наголосив голова Миколаївської облдержадміністрації, планується будівництво житла для військовослужбовців. Тож, можливо, Максим Пилипенко отримає власне житло в Миколаєві. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.